the legal responsibility under the international law for cynical and aggressive propaganda. I take with me the passport and military ID. Я взяв із собою паспорти та військові посвідчення російських солдатів, офіцерів російської армії, що перебували на території України і залишили їх тут. Це найкраще свідчення присутності російських військ та агресії, спричиненої ними. Ми робимо багато прес-конференцій, демонструючи всьому світу існування російських офіцерів і солдатів, які втратили свій шлях в 100 кілометрах від кордону з повним боєкомплектом, вбиваючи на своєму шляху солдат і своїх, і українських, а також мирних жителів десятками, сотнями, тисячами. Dozens, hundreds, thousands.